Доброго ранку. На годинок о 7:30, тож ми розпочинаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова і до подій. У Палаці культури Національної поліції відбувся спільний брифінг керівників правоохоронних органів Миколаївської області. За словами прокурора області Тараса Дунаса, на Миколаївщині зменшився рівень злочинності та збільшився рівень розкриття злочинів. Область Миколаївська вперше серед областей України займає третє місце по розкриттю, фактично розкриття майже кожен другий, навіть більше, кожен другий злочин. Це зменшення грабежів, зменшення розбоїв, зменшення кваліфікованих крадіжок з квартир. Прозвучало на брифінгу і прізвище Ігоря Копійки, депутата міської ради, якому правоохоронці інкримінують розкрадання бюджетних коштів. Вчора йому висунуто нові обвинувачування. Приділив нову підозру, добавив ще три епізоди скоєння злочинів, пов'язаних з ремонтом комунального майна. І, як казав процесуальний керівник, до кінця цього тижня вони вийдуть на виконання статті 290 розкриття матеріалів справи і передачі справи суду. Всі членів групи, які були там, фігурували в цій справі. За фактом смерті 23 березня у Миколаївському СІЗО одного з фігурантів справи Михайла Титова, підозрюваного в організації злочинного угрупування у Миколаївській області Дмитра Левонова, також порушено справу. Там 18 чоловік притягнули до дисциплінарної відповідальності по результатах перевірки цього факту загибелі особи, а також по факту бунту. Через ці події у слідчому ізоляторі його планують перенести у селище Ольшанське. Звітували правоохоронні органи і про свою роботу у напрямку протидії торгівлі людьми. Ми затримали злочинну групу, яка торгувала людьми в іноземних державах. Це теж приємний приклад для Миколаївщини, особисто для мене, як керівника Національної поліції Миколаївської області. Начальник управління Служби безпеки України у Миколаївській області Олексій Лях говорив про протидії слідчих проявам тероризму та сепаратизму. Викриття нещодавно мережі агентурної ГУГШ Російської Федерації, які збирали інформацію актуальну з приводу організованих формувань, і яка наносила реальну шкоду нашим Збройним силам, в тому числі в зоні проведення АТО. Нагадаємо, 19 червня співробітники Служби безпеки України встановили, двоє жителів за завданням російської військової розвідки створили агентурну мережу з місцевих мешканців, які здійснювали збір інформації про суспільну політичну обстановку у Миколаєві, діяльність місцевих патріотичних організацій та їх активістів, дислокацію та переміщення підрозділів Збройних сил України, військової техніки, їх залучення до проведення операції Об'єднаних сил на сході України. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Протизаконний сімейний бізнес. Миколаївські правоохоронці затримали двох братів-наркоторговців, які систематично збували наркотичні речовини наркозалежним на території міста. В ході оперативних заходів поліцейські протягом 4 місяців документували факти збуту опію. Правоохоронці затримують 26 та 29-річних братів, жителів Корабельного району під час чергової спроби продати наркотики. Біжак! Даруй руку! Управління одно. Внимание, група, нож! Поліцейські провели обшуки в автомобілях та домівці братів. Вещества темно-коричневого цвіту. Так. Він і Брайан Морріс – найкращі хлопці в майбутніх змаганнях. Але стосунки були. Ви нажимаєте? Ну, нажимається. Ось тут. В ході обшуку були вилучені наркотичні засоби, і гроші, і предмети виготовлення наркотиків. До цього було також задокументовано ряд, десь біля 6-7 закупок проведено вказаних братів. Все вилучено, направлено було на експертизу, зараз проводяться слідчі дії. Вказані особи затримані в порядку статті 208. І сьогодні або завтра буде вирішуватись питання щодо їх арешту через суд.
Слідство триває. Наркоділкам загрожує позбавлення волі строком від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 8:00. Не перемикайтесь.